Ну, безумовно, ви мусите розуміти, що ініціатором карантину вихідного дня було не Міністерство внутрішніх справ, а Міністерство охорони здоров'я. Тому більша частина, скажімо так, політичної відповідальності на ньому і на уряді, але Міністерство внутрішніх справ, як складова уряду, безумовно, виконує рішення, притягає до відповідальності порушників. Відповідальність двох видів – адміністративна і кримінальна. За перші вихідні було складено поліцію по всій країні майже 2000 адміністративних протоколів за порушення карантину на відповідальних осіб і розпочато 9 кримінальних проваджень. Але окрім цього, правопорушення самі були припинені. Було закрито понад 2400 суб'єктів господарювання, які не мали права працювати в ці дні. Всупереч постанові Кабміну вони працювали, поліція це виявила, встановила, припинила роботу, тобто припинила правопорушення, склала адмінматеріали, адмінматеріали йдуть в суд, суд розгляне адмінматеріали, прийме те чи інше рішення. Серед цих 2400 суб'єктів господарювання, 1500 – це заклади торгівлі, 800, майже 800 – це заклади харчування, близько трьох десятків нічних клубів і двох десятків спортивних залів чи спортивних клубів. Тобто поліція реагує.